початку року на території міста Хмельницького було зафіксовано понад 650 випадків керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Це досить велика кількість водіїв, які наражають на небезпеку не тільки себе, а й інших учасників дорожнього руху. Майже 40% таких водіїв нам допомогли встановити самі свідомі громадяни, які інформували на службу 102 про випадки, коли вони стали свідками того, як особа з ознаками алкогольного сп'яніння має намір сісти за кермо.